Вечір добрий. Розпочинаємо суботній випуск новин. В студії працює Світлана Комлєва. І далі мої колеги розкажуть про таке. Стріляли з гранатомета, магазин під прицілом, навчання на полігоні, потрібні навички. У пошуках справедливості – судовий розгляд. Сільські садиби, туризм по-закарпатськи, перспективи розвитку, проблеми села. Музей Маргітича, пам'ять про єпископа. Доба в АТО не минула без чергових обстрілів. Так, російські гібридні війська 22 рази обстріляли позиції Збройних сил України. У тому числі 7 разів застосовували міномети різних калібрів та один раз били з танкових гармат. В результаті 4 військових поранені, а от поблизу Майорська внаслідок вибуху невідомого вибухового пристрою загинув місцевий житель. Ще одна особа важко поранена. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Донецької області. Тристороння зустріч у рамках саміту Великої двадцятки. Канцлер Ангела Меркель, президенти Еммануель Макрон та Володимир Путін обговорили роботу в нормандському форматі і ситуацію з виконанням мінських домовленостей. Напередодні українську тематику обговорювали в двосторонніх форматах. Зокрема, Володимир Путін і президент США Дональд Трамп. Крім того, перед самітом президент США Дональд Трамп та канцлер Німеччини Ангела Меркель провели зустріч, на якій обговорили питання виконання мінських угод. На Ужгородському полігоні завершились військові навчання з територіальної оборони. З усієї області близько 500 резервістів Закарпатського підрозділу територіальної оборони впродовж 10 днів отримували практичні навички з військової підготовки. Кульмінацією навчань стала заздалегідь спланована операція з протидії захопленню стратегічного об'єкта терористичним угрупуванням. Чи впорались військові з покладеним завданням – дивіться у наступному сюжеті. Вибухи снарядів, димова завіса та свист пуль. Ужгородський полігон, на якому впродовж останніх 10 днів близько 500 резервістів Закарпатського підрозділу територіальної оборони проводили військові навчання, перетворився на справжнє поле бою. Це стало підсумком інтенсивного навчання військових з оборони краю в разі потенційної небезпеки. Батальйоном було проведено ряд заходів згідно програми бойової підготовки. Це такі заняття почалося з заходів безпеки. Потім заняття спеціальної підготовки, заняття тактичної підготовки, заняття вогневої підготовки, військово-медичної підготовки, одиночна підготовка. Потім перейшло це вже в тактична, спеціальна в складі підрозділів. До участі у військовій операції було залучено 120 чоловік особового складу батальйону. За сценарієм, терористичне угрупування намагається захопити стратегічний об'єкт Україна, а саме газкомпресорну станцію. Ворог наважується пройти через встановлений блокпост з подальшим проникненням на об'єкт. Втілити в життя намічені плани терористам намагається завадити підрозділ територіальної оборони. І бачили вже безпосередньо розвиток, скажімо так, тактичного замислу, коли група незаконних збройних формувань висувається для виконання завдання терористичного акту на газокомпресорній станції, стикається з підрозділом блокпоста, розв'язується бій, здійснює обхідний маневр для того, щоб виконати завдання і все рівно, скажімо так, мету свою досягає, атакує газокомпресорну станцію. Для самих резервістів, дехто з яких вперше тримав зброю в руках, навчання та показова операція – безцінний військовий досвід. Про своє 10-денне перебування на полігоні не жалкують, адже крім отриманих знань, багато хто зумів перевороти страх та стати більш мотивованим. В цьому допомагали не тільки військові інструктори, але й учасники бойових дій на Сході. Інструктори – це всі штатні військові. Вони чітко виконували вказівки і давали накази, а хлопці, які вже побували на Сході, дуже дали великий стимул тим, які перші взяли в руки зброю, тому що вони більше прислухалися до них. Всі повинні знати, що Закарпатська область, які всі дружно, ми готові до будь-чого. Уже завтра резервісти роз'їдуться по своїх домівках, де житимуть звичним життям. Однак у разі потреби, кажуть бійці батальйону, оперативно прибудуть у військові частини для оборони краю. Стріляли з гранатомета. Втім, далі мова піде не про військові навчання. У Мукачеві вже вдруге за півроку під прицілом невідомих опинився магазин вело- та мототранспорту. Подробиці у сюжеті Євгенія Пасічника. Сьогодні вночі в Мукачеві лунали постріли із РПГ. Цілилися в магазин, який знаходиться поза моєю спиною. Повідомлення до правоохоронців надійшло близько 3-ї години ночі. По вулиці Томаша Масарика невідомі з гранатомета вистрілили у магазин, де знаходиться дороговартісний вело- та мототранспорт. Залишки зброї, якою влучили у вітрину, знайшли всередині магазину та у водоймі позаду приміщення. На місці події працювала піротехнічна служба та працівники поліції.
3 годині 20 хвилин надійшло повідомлення про те, що у магазині на околиці міста Мукачева «Мотолюкс» чути два вибухи або постріли. Повідомлення надійшло від охоронця приватної фірми цього магазину. З товарів, що були пошкоджені, 6 велосипедів. Загальна сума збитків за попередніми підрахунками становить більше 50 тисяч гривень. Сліди від пострілу видно на стелі та стінах. Власник магазину зазначає, пощастило, що снаряд влучив не в колону магазину. Тоді б наслідки могли бути набагато серйознішими, приміщення просто рухнуло. За даним фактом, слідчими відділу поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статтею 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна шляхом підпалу або вибуху». За даним фактом, триває досудове розслідування. З чого саме стріляли, буде так роз'ясовано в ході слідства. Зауважимо, що в цей магазин 22 квітня цього року кидали гранату. Тоді вона не вибухнула. За інформацією, що допоможе знайти причетних осіб та розкрити злочин, власник магазину гарантує грошову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. В Ужгороді протягом вже 2 років власниця одного з магазинів в багатоквартирному будинку, що в центрі міста, змушена захищати в суді орендоване приміщення, яке слугує котельнею для обігріву магазину. Своє право на нього заявили власниці однієї з квартир. Через суд вимагає визнати договір оренди незаконним. Продовжить тему Андрій Білканич. Рейдерське захоплення. Тільки так може назвати власниця орендованого підвалу житлового будинку в центрі Ужгорода на вулиці Волошина, 8, те, що відбувається. Жінка вже 2 роки відвідує судові засідання, де позивач, власниця однієї із квартир будинку, намагається визнати укладений договір оренди з Ужгородською міською радою недійсним. Я взяла в оренду у 2003 році, тому що це потрібно було для обслуговування магазину, отоплювати магазин. Сьогодні підвал використовується як котельня для обігріву магазину відповідача. Жінка каже, щомісяця сплачує в міський бюджет визначену суму згідно з договором оренди. Законність договору, строк дії якого закінчується у 2018 році, підтверджує і представник міської ради в судовому засіданні. Міська рада та департамент міського господарства вважає позивні вимоги позивача незаконними, жодним чином не обґрунтовані. Позивачам не додано жодних доказів, що це приміщення є допоміжним. Договір, укладений з товариством з обмеженою відповідальністю хазяйка, є законним, оскільки приміщення в даному приміщенні знаходиться котельня, яка обслуговує магазин. Мотиви позивача, якою виступає те, що одіозного екс-депутата Павла Маярчика, зводяться до визнання підвалу допоміжним приміщенням загального користування для власників багатоквартирного будинку, оскільки в ньому знаходиться насос для підсилення тиску води. Його ж, за словами представників відповідача, встановили всупереч волі орендаря, а позивач придбала квартиру в будинку набагато пізніше, ніж було укладено договір оренди, тож ніяких підстав вважати його незаконним немає. Позивачка стала власницею квартири в будинку у 2005 році, тобто значно пізніше, ніж був укладений договір оренди. У судовому засіданні сторони висловили свої доводи по суті справи. Заслухавши їх, суд ухвалив витребувати на наступне засідання оригінали всіх документів, на які опираються представники відповідача, зокрема департамент міського господарства. Наступне ж засідання має відбутись 12 вересня. Зіткнулись 2 автівки. У Мукачеві на вулиці Бергівській не розминулись Ауді та БМВ. Свідки аварії повідомили, що водій червоної Ауді на великій швидкості їхав по дорозі. Та не впоравшись з керуванням, зіткнувся з БМВ. Згодом Ауді відкинуло у стовп. Як наслідок, у транспортного засобу відірвало колеса. За попередніми даними, рівень алкоголю у крові водія становив майже 2 проміли. Накрали. Виноградівський районний суд уже протягом півроку розглядає справу щодо крадіжок електроенергії недобросовісними споживачами. Чим завершилось чергове судове засідання, розкаже Олександра Балох. Ще у липні минулого року на Виноградівщині виявили розкрадання електроенергії. Тоді у ході перевірки працівники РЕМУ зафіксували порушення правил користування електричною енергією. Самовільне підключення шляхом встановлення шунтуючих перемичок. Оскільки сторона жодного разу не хотіла отримувати копії актів, розрахунків і так далі, тобто ухилялася від сплати завданих збитків товариством, зокрема було прийнято рішення щодо підготовки матеріалів до суду. Однак відповідачка не з'являлася і на жодному із засідання. Збитків споживачка нанесла на майже 60 тисяч гривень. До того ж, юрист запевняє, що справу спеціально затягують.
Згідно законодавства має бути розглянуто на протязі 2 місяців, однак станом на сьогоднішній день справа вже розглядається понад 6 місяців. Причина в чому, я думаю, що це є, зокрема, постійне відкладення судового засідання представником відповідача. Для того, аби підтвердити факти правопорушення, до суду у якості свідка запросили провідного інженера «Закарпаттяобленерго». На відеозйомці я показую, як головний від розриві йде він до виникача, значить, і об'ясняю, що він замотаний ізолентою. Главний води складається з 3 фаз і 0. Значить, всі 3 фази були пошкоджені, розрізані, двох різних кусків кабелів були скручені. Значить, має місце 3 шунтуючі перемички. Шунтуючі перемички – це є підключення до обліку, до лічильника на післяобліковий вимикачі. Таким чином, що встановлюється, значить, у цьому розриві встановлюється кабель і включається на після лічильника на вимикач. Після технічної перевірки спеціалісти усунули несправності та опломбували щит. Це судове засідання мало стати останнім у справі і покласти у ній справедливу крапку. Однак до дебатів представники сторін так і не дійшли. Я вважаю, що мені час більше 1 дня для підготовки. Я хочу підготуватися до судової дебатів і виступити. І з всіма поясненнями, які я вважаю недоведеними представником позовичу. Ваша честь, заперечую, знову ж таки, проти того, щоб відкладати судове дебати. Оскільки, я кажу, пояснення сторін сторони надавалися попередні судові засідання, тому прошу перейти до судового дебати. Суб'єктивно визначає, скільки йому треба часу для судових дебатів. Тому суд перед судовими дебатами оголошує перерву. Наступне, і варто сподіватися, таке вирішальне засідання відбудеться 12 липня. Які рішення ухвалить суд у цій справі, ми розкажемо у випусках новин. Майже 1000 гривень у місяць на медпрепарати. Таку суму витрачає житель Великого Березного на лікування. Хоч чоловік і має право бути учасником урядової програми «Доступні ліки», однак після кількох спроб купити їх за знижкою розчарувався. Мар'яна Мартин продовжить. Віталій Матьока проживає у Великоберезнянському районі. У свої молоді роки чоловік має безліч хвороб. 33 пережив розширений інфаркт. Далі через згущення крові залишився без ніг. Головне не падати духом, мати якусь мету у житті. Щоб не сталося, треба сприймати, як воно є вже. Раз так Бог дав чогось, він так дав, він краще знає, чому він так дає. Щодня чоловік п'є ліки для розрідження крові, зниження тиску та інші потрібні медикаменти. Все, аби жити. У місяць чоловік витрачає майже 1000 гривень на ліки, а 2 рази на рік проходить профілактичне лікування в лікарні. Має право бути учасником програми «Доступні ліки», однак після кількох спроб купити ліки за знижкою розчарувався. Серцево-судинне захворювання фактично підлягає під цю програму. Я запитався, чи є ті препарати, які мені потрібно. Ні, нема у нас. Нема так. Що я зроблю? Перевіримо список медикаментів. Повний перелік ліків, що задіяні у програмі. Віталій читає, майже 3 із списку. Це ліки, які йому потрібні. Він більш покращений, а суставу – це є клопідори. Це ні. Тобто цього препарату не було в аптеці? Сказали, що нема таких препаратів по цій програмі. Чоловіка фактично обманули, адже препарат у переліку є. Віталій намагався купити ліки у районі. У самому Великому Березному ліками аптеки забезпечені на 100%, розповідає кардіолог районної лікарні Березного пані Марія. У нас програма розрахована до кінця року. Ми цей план виконуємо і непогано. Наш район справляється, так що є перечень всіх районів, ми на нормальному місці стоїмо. Однак проблемні питання у виконанні програми залишаються. Згідно із соціологічним опитуванням, яке днями у соцмережах провели представники радикальної партії Олега Ляшка на Закарпатті, Віталій не один. Більшість жителів області не задоволені втіленням програми «Доступні ліки». Написав пост про те, що, на жаль, дана програма не діє, тому що він зобов'язаний платити за всі ліки, які йому виписують лікарі з його діагнозом. Саме тому ми вирішили приїхати і власноруч перевірити цю ситуацію. Кожна людина повинна бути забезпечена необхідними ліками відповідно до програми, яка забезпечена державним бюджетом. Власне, вже незабаром представники партії перевірять всі аптеки області, а згодом певні проблемні питання будуть направлені на розгляд уряду задля вирішення ситуації. На Виноградівщині селяни після масового мору свиней повикидали трупи тварин у канави. Мертвих тварин на околиці села Шаланки сфотографували жителі населеного пункту. Всього загинуло біля 30 тварин. Багато свиней господарів встигли заколоти.
Це питання піднімалося, зокрема, і на комісії за участі керівників ветеринарної і санітарно-епідемічної служб. За висновком місцевих фахівців, загибель свиней у Шаланках була спричинена вірусом гепатиту А. Сьогодні ситуація із захворюванням уже стабілізувалася. Керівник служби звертається до людей з проханням при загибелі домашніх тварин не викидати їх, а негайно інформувати ветеринарного лікаря. Зростання цін в Україні прискорилося до 15,5%. З початку року споживчі ціни в Україні зросли на 8%. Інфляція в червні, порівняно з попереднім місяцем, травнем прискорилася до 1,5%. Як повідомляється на сайті Державної служби статистики України, у річному вираженні, порівняно з червнем 2016 року, інфляція прискорилася до 15,5%. За інформацією Держстату, в річному вираженні найбільше зростання цін зафіксовано на гарячу воду та опалення – 89%, електроенергію – 64%, овочі – 41%, водопостачання та утримання будинків – 40%. Порівняно з груднем 2016 року споживчі ціни в Україні зросли на 6%. Національний банк прогнозує уповільнення інфляції в поточному році до 9%. В Україні знову подорожчав мінімальний споживчий кошик. Його середня вартість в червні зросла у порівнянні з травнем на 57,87 гривень. Таким чином, для працездатної особи вартість кошика склала 1545 гривень, а для особи, що втратила працездатність – 1184 гривні. Відзначається, що в структурі вартості найбільшу частку займають молочні продукти – 390 гривень, або 25% від загальної вартості кошика. Другу позицію зберігають м'ясні продукти – 329 гривень, або 21%. На третьому місці витрати на фрукти – 210 гривень, або 14%. Аналітики відзначають, що найменші витрати в кошику припадають на яйця – всього 1,5%, а також масло та рослинні жири – 2%. В Україні відзначається зростання попиту на робітничі професії. Так, на першій позиції – оператор АЗС. Майже на 200% зріс попит на цю спеціальність у порівнянні з 2015 роком. Зріс попит на вантажників на 125%. Також в першій десятці – асистент стоматолога, адміністратор студії засмаги, пакувальник, покоївка, посудомийниця. Також роботодавці шукають фахівців у таких сферах, як транспорт і автобізнес, логістика, охорона та безпека, готельний бізнес та туризм, роздрібна торгівля, будівництво та архітектура, телекомунікації та зв'язок. Знайти роботу у рідному селі для них майже нереально. Жителі Хуського села Монастирець, щоб прогодувати свої родини, переважно їдуть за кордон на заробітки. За словами представників органів місцевого самоврядування, село дотаційне, грошей у місцевій скарбничці немає, навіть на ремонт доріг. Тож, чи є перспективи розвиватись у віддалених селах, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Асфальту практично немає, яма на ямі. Жахливий стан дороги – перше, що вражає у селі Монастирець, що на Хущині. Дороги, ну, видите самі, машини в такому стані, що… Два дні робимо, два дні на ремонті. Ми платимо податки, правильно? За бензин, там, по-моєму, 10% чи скільки йде. Тож їжджу пів Закарпатської області. Ну, кожен день зустрічаюся з ямами. Допустимо, ми тепер на самому пункті Монастирець. Ну, як тут їздити? Ви ж самі тут їхали. Все в ямах. Машина б'ється. Тамтешні кажуть, дороги розбили лісовози, та й не ремонтували їх багато років. Люди біля своїх хат періодично підсипають камінням з річки, але це ситуацію кардинально не змінює. Такі дороги у нас ці, що треба трактора якогось, танка вийшов, бо машина не пійде легкова, яка гікотує у нас. Може тому 10 років, як ремонтували. Тобто хто ремонтує дороги? Село дотаційне. Грошей у місцевій скарбничці на ремонт дороги немає. Зверталися, хоча у них ото на балансі ця центральні дороги. Коштів немає. Обіцяють, що буде, будемо дивитися. Погана дорога – далеко не єдина проблема у селі. Стовпи дерев'яні у жахливому стані, їх потрібно замінити. Неодноразово звернення було. 66 дворогосподарств, майже 2 тисячі населення, 90% з яких на заробітках. У селі залишилися в основному жінки, діти та літні люди. Тепер життя трудне. І пенсії малі, і роботи не є, і ходимо куди, як можна. Не є підприємства ніякого, кроме школи. Виживання в нас проходить в основному за рахунок того, що майже всі працюють тепер рокосово, горінчево. Все населення, чоловіче населення виїжджає на заробітки, за кордон. Ось так і виживаємо.
які підприємства? Жодних. Жодних підприємств немає. Одним словом, село депресивне. Люди кажуть, найстрашніше – не бачать перспектив. Відпочинок у сільських садибах останнім часом все більше користується попитом у туристів, які відвідують Закарпаття. Чимало таких закладів і на Міжгірщині. Що приваблює відпочивальників та на які послуги вони можуть розраховувати, дивіться у наступному сюжеті. Збираєтесь на відпочинок у гори, то потрібно подбати про житло. Якщо ви не фанат кемпінгу, то у вас залишаються тільки два варіанти – це готель або приватна садиба. Якщо коштів на готель не вистачає, то залишається тільки останній варіант. Тож про переваги зеленого туризму сьогодні розкажемо вам. Перебування в сільській місцевості дає змогу міським жителям вивчити етнографічні особливості регіону, оздоровитися, напитися джерельної води та подихати чистим гірським повітрям. Туризмом вже займаються вже більше 10 років у нас тут розвинутий зелений туризм. Багато людей построїли домики таких, ну, частні домики, щоб приймати туристів. Ну, зробили комфортно, знаєте, щоб було туалет, душ в кімнаті, всі умови, щоб були в хаті. Крім цього, в селах Закарпаття є чимало туристичних родзинок. До прикладу, в Пилипці – це гора Гимба. У нас є велика горка, на яку всі туристи піднімаються наверх, дивляться наші гори, Карпати. Люди, що займаються зеленим туризмом, для відпочивальників можуть організувати і розважальну програму. Ну, у нас менші ціни, набагато менший готель. Просто, що хтось любить такі комфорти. Там є всякі розваги. Просто, як кажуть, чисто зроблено для себе, для туристів. Так, щоб уютненько було. Єдине, на що бідкаються туристи – це погана дорога та сміття. А так, плюсів багато. Наприклад, свіжі продукти. Нам для того теж вигідно, щоб, наприклад, десь якогось молочко продати, сметанку. Ну, а так, все нормально. На кількість туристів не скаржаться. Їх вистачає завжди. На даний час туристів є багато. Ну, приїжджає багато, маю в виду, на даний час. Ну, а так, наприклад, є місяці такі, що вже менше людей приїжджає. А так, липень, серпень, постійно туристи так, відпочиваючі є багато. Є такі, що проходом йдуть, є такі, що по сайтах дивляться. Такий вид туризму дає сільським господарям та іншим ентузіастам організації відпочинку на селі великі можливості у розробці та реалізації цікавих програм для гостей. Своє життя він вирішив присвятити служінню Богу та своєму народу. Єпископ Іван Маргітич – незламний сповідник віри та заповідей Христа, хоч і пережив багато, та не зійшов з обраного ним шляху. На його честь створили музей у місті Рахів, чим прославився відомий закарпатець. Дивіться далі. Тут була кімната, власне, є ця кімната. Він жив у цій кімнаті, як був селепс, один священник. Отець Василь Носа – останній із учнів, якого Іван Маргітич висвятив у підпіллі. І наразі саме він опікується музеєм свого вчителя. Тут є усе – світлини покійного єпископа, його ордени, документи та особисті речі. А про надзвичайний вплив на прихожан отець Василь знає не з чуток. Володика Маргітич виявився тоді священник такий здібний, талановитий, який був целебсом, який віддався повністю необтяженій сім'єю Божій справі, богослужінню, пасторальній діяльності. Так. І він зумів за 2 роки не лише повернути тих вірників, які були в цій громаді Успенській всіх, а вже ж була ще філіалка Берлебаш, то що тепер Костелівка. І там повернулися всі вірники до свого храму. Однак за відданість греко-католицькій церкві Івана Маргітича переслідувала радянська влада. За релігійні переконання його саджали у тюрми, гнали в табори. 49-го року, 10 лютого, він останнє повінчав тут пару одну. Там вже стояли НКВД-сти під дверима. Вони зразу за ним і звідти там стоїть квартири. Його зразу забрали на сільську раду. І тут... Однак Іван Маргітич не полишав своєї справи. Понад 30 років служив у підпіллі. Правив греко-католицьке богослужіння по усьому Закарпаттю. Також у підпіллі його висвятили у єпископи. Помер, як його називають, народний єпископ на 82-му році життя. Музей на його честь працює при греко-католицькій церкві у центрі Рахова і сьогодні. Це було останнє повідомлення випуску, і вже у підсумковій програмі «7 днів у неділю» ви побачите. Доля басейну – життя комунальних об'єктів. Підпали як метод тиску. Туристичний бум. Куди поїхати? На цьому наш випуск завершений. Дякую за те, що були з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. Більше інформації шукайте на нашому сайті та в мережі YouTube, а також в соціальних мережах. Миру вам та затишку в оселі. Традиційно кажу вам наостанок. Побачимось на цьому ж телеканалі.